Олена Табінська, менеджер з розвитку освітніх рішень LEGO Education в Україні. LEGO Education – це окремий напрям у компанії LEGO, а саме LEGO для освіти. У LEGO Education є три основні напрями. Це набори та методики для дошкільнят, наприклад, це ось такі набори. Набори для початкової школи та середньої і старшої школи. Набори для дошкільнят бувають на базі різних цеглинок. Цеглинок Дупло та цеглинок Сістем. Наприклад, це ось такі набори. В дошкільному віці ми пропонуємо оснащення кабінетів конструювання в дитячих садочках, куди діти всього дитячого садка могли ходити та займатися конструюванням і вже в дошкільному, старшому дошкільному віці вивчати перші механізми, знайомитись з поняттями балки, шестерні і конструювати ось такі різні моделі, де є рухомі частини. У віці початкової школи в наших наборах з'являються електронні елементи. Наприклад, це робототехнічний набір, називається він «Віду 2.0», і в цьому наборі є 4 електронних елементи. Наприклад, це маленький мікрокомп'ютер, це мотор, який призводить в дію нашу конструкцію, та 2 датчики – датчик руху та датчик нахилу. І це модель, один з прикладів уроку, коли ми розглядаємо запилення квітів. І в рамках цього уроку конструюється модель, де є квіточка, є бджілка, і потім ми будемо програмувати таку модель, і наша бджілка почне літати. Ось таким чином вона буде рухатись, літати над цією квіточкою. Наприклад, ось це рідне середовище, в якому програмується. Це блочне програмування, і діти в 6-7 років вже вивчають поняття алгоритму. І, наприклад, я вам покажу першу нашу програму. Коли я запущу цю програму, у нас почне моторчик працювати зі швидкістю тою, яку видасть рандомайз. Буде рухатись моторчик за часовою стрілкою. І коли у нас спрацює датчик, ось тут знаходиться датчик відстані, коли він спрацює, наш мотор зупиниться та заграє певна мелодія. Давайте подивимось, що у нас вийде. Ось, і у нас жужжить наша бджілка. І, наприклад, потім завдання ускладнюється, ми вже вивчаємо, що є, що таке цикл, і давайте спробуємо запустити. Ось у нас же по циклу так літає наша бджілка. Ми вивчаємо циклічність. Коли спрацьовує датчик, вона починає літати в протилежному напрямку. Перлиною наших наборів є набір, який називається Mindstorms EV3. Це робототехніка, цільовий вік для дітей від 5 класу, 5-9 клас. До цих наборів у нас є методична розробка. Це шкільний курс робототехніки, дворічний курс, який рекомендовано Міністерством освіти як курс за вибором.